Рожевий кабріолет готовий до свого першого форсажу. Та конкуренція у нього не з легких. Тут і червоні байки, і навіть швидкісні мотоцикли. А ще досвідчені попихачі пілотів. Відтак, після виснажливих 100 метрів дистанції у півторарічної Емілії таки здали нерви. Вперше на ньому на вулиці, а вдома він так собі. Насправді це домашній транспортний засіб, так. Ми перший раз його протестували на вулиці. Ну, в принципі, практика показує, що вдома краще їздити тепер. А от Олежику траса у 450 метрів підкорилася легко. Він, завдяки жорстким змаганням велосипедистів біля дому, вміє долати довгі дистанції. У нас катається дуже багато діток в дворі, в якому ми виживаємо. Зараз це дуже актуально, бо вони люблять кататися. Ми взагалі стараємося більше з ними проводити час на повітрі. У всеукраїнській акції «Пласту» маленькі львів'яни беруть участь вже у 7-ме. Учасники віком від 6 до 10 років мали подолати дистанцію у 900 метрів, наймолодші – удвічі коротшу. Акція пропагує здоровий спосіб життя, і так само ми б хотіли, щоб це стало таким сімейним фестивалем, не тільки суто велоперегони. Діти так само мають отут майстерки, там вони можуть власне провести час з батьками і залишити собі якусь згадку зробити. Пілоти, що вже подолали свою дистанцію, майструють собі на згадку ще один транспортний засіб – саморобного скакуна. Отакий коників на петушках. Це може бути, ну, в процесі це може стати драконом або єдинорогом. Це вже залежить від уяви дитини. Потрібна шкарпетка, отака от гривка і очі, і очі. Кожен з учасників дивоперегонів отримав пам'ятні медалі, а наступні змагання очікують вже у вересні. Оленка Кукроман, Миленький, Західнет новини.